Привіт, народ! Мене звати Женя. Це канал ZNO.UA. Знаю, що ви засумували за географічними відосами. Тож сьогодні розберемося із кліматом, а саме кліматограмами, тобто штуками, які пов'язані з кліматом, а не із грамами. А також природні зони. Тож полетіли. Хоча стривай. А в якому напрямку дмуть західні вітри? Пишіть у коментах, буде цікаво почитати. Тож, вперед! Ось це, народ, кліматична карта світу. Вона показує, як розподілені клімати на земній кулі. Як бачите, посередині, на екваторі, екваторіальний кліматичний пояс. Да? Вот это поворот. І як бачите, він показаний червоним кольором. А це означає, що там спекотно, жарко. Завжди. От взагалі завжди. Да? Далі дивитися на помірний кліматичний пояс і бачите, що він забарвлений зеленим кольором. А це означає, що він може бути прохолодненький взимку, так, або спекотний влітку, тобто там є зміни півроку. Однак до цього повернемося згодом. Але у завданнях ЗНО від вас вимагатимуть, щоб ви вміли розуміти, що таке кліматограма та як з ними працювати. Тож почнемо із екваторіального клімату. Ви, напевно, подумали, до чого тут ця зміюка. Однак, роздивіться, будь ласка, зображення уважненько. Бачите, анаконду, дерев довкола багато. Так от, так виглядає екваторіальний клімат. І дощів тут більше, ніж сліз на ЗНО після української мови. Однак, давайте розберемося із даною кліматограмою та спробуємо вичавити із неї інформацію. А саме, розбираємося із осями. Почнемо із тої осі, що розташована ліворуч. Як бачите, на ній відкладена температура повітря. Адже зверху там градуси Цельсія намальовані, бачите? От це температура повітря. Однак, дивіться, на цій кліматограмі температурні значення відкладаються від мінус 20 до плюс 30. Однак це не означає, що температура на екваторі змінюється аж на скільки широких межах. Температура повітря на кліматограмах показується жирною чорною лінією. Да? Далі розбираємося із осьою, що промальована нижче, там де літери. Літера S, літера B, літера T і так далі, так далі, так далі. Плюс в карму тому, хто в'їхав, народ, що це місяці. Однак, давайте розбиратися. S – це січень, а далі йде B, тобто березень. Так, народ, лютий тут пропустили. Пропустили по тій причині, щоб... Ну, ви трішки там подумали, да, проявили фантазію і так далі, так далі, так далі. Ну і напостанок розбираємося із осьою, що розташована праворуч. А саме та, що підписана зверху ММ. Це, народ, кількість опадів. Вони відкладаються формою стопчиків. Тобто, як бачите, на екваторі мало того, що температура не опускається нижче 20 градусів, та ще й величезна кількість опадів, які випадають майже рівномірно протягом року. Як бачите, у екваторіальному кліматичному поясі температура майже не змінюється протягом року. Що в січні плюс 25, що в липні плюс 25. Все класно. Ну і дощі. Дощі там ідуть завжди. Уявляєте, як класно прогнозувати погоду? Ну, а на сьогодні, народ, у нас очікуються дощі. Ну, в принципі, як і на завтра дощі, а післязавтра знову будуть дощі. Буде тепло. Усім дякую. Йдемо далі. По обидва боки від екваторіального кліматичного поясу розташований субекваторіальний. І ось його кліматограма. Ну, як бачите, він дечому схожий. Тобто, це все ще теплий клімат. Температура не опускається нижче 0 градусів. Однак, опади виглядають трішки по-іншому. І на цьому акцентуємо увагу. Як бачимо, на даній кліматограмі найбільша кількість опадів випадає протягом літніх місяців. Там у нас травень, червень, липень, да, і так далі. Ну і навпаки, у зимові місяці опадів майже немає. Тобто, у цьому кліматичному поясі простежуються два сезони. Чіткі. Одний вологий, інший сухий. Ну і відповідно, ось так виглядає природна зона. Погодьтеся, народ, ну що і на пустелі це не схоже, так? Ну і лісами це не назвати. Ця природна зона називається савани та рідколісся. А от вам ще одна кліматограма. Погодьтеся, виглядає дивно, так? Але справа в тому, що це все ще той же субекваторіальний кліматичний пояс, однак південної півкулі. Як це зрозуміти?
Дивіться, народ, коли в нас температура максимального значення досягає у літні місяці, травень, червень, липень, так, то у південній півкулі навпаки, у січні та лютому. Тобто, якщо ви бачите, що мінімум температури у літні місяці, це означає, що мова йде про південну півкулю. Так, народ, у Австралії зараз зима. Жовтим кольором показаний тропічний кліматичний пояс. Однак, тримайте дві кліматограми. У тропічному поясі є два різновиди кліматів – тропічний вологий та тропічний пустельний. Я думаю, ви в'їхали, що А – то тропічний пустельний, а Б – то тропічний вологий. Однак стривайте. Як може бути так, що в одному кліматичному поясі сформувалися два абсолютно різні типи клімату? А справа – у течіях. Не історичних, не філологічних, а у океанічних. Розберемо на прикладі Африки. Ось карта Африки. Як бачите, на східному узбережжі між Мадагаскаром протікає тепла мозамбіцька течія. А тепла течія завжди містить велику кількість опадів і вологи. Тому на східному узбережжі утворився тропічний вологий клімат. У той час, як на західному узбережжі, проходить холодна бенгельська течія. А холодна течія спричиняє пустельний тип клімату. Тому у одному кліматичному поясі на одних широтах сформувалися зовсім два різні протилежні типи клімата. Ну як бачите, пустеля. Так, народ, пустелям відповідає тропічний кліматичний пояс. Не думаю, що для вас це був сюрприз. Друже, ми створили спеціальну послугу для абітурієнтів, тобто саме для тебе. Якщо ти не знаєш, куди вступати, як правильно розставити пріоритети та подати документи, ми проведемо тебе по всіх етапах цього складного шляху та допоможемо стати студентом. Переходь за посиланням в описі до відео та зроби все правильно. Йдемо далі. У обидва боки від тропічного кліматичного поясу розташований субтропічний. Однак, саме він викликає найбільшу кількість проблем, адже у ньому виділяє декілька підтипів. Субтропічний континентальний, субтропічний середземноморський та з рівномірним зволоженням або вологий. Розберемо той тип клімату, який найчастіше трапляється на ЗНО з географії, а саме субтропічний середземноморський. Як бачите, оця штукована – це субтропічний середземноморський тип клімату. Ця кліматограма траплялася вже 5 разів. 5 разів, Карл! І ніхто не може її запам'ятати. Тож, я пропоную вам асоціювати її із такими країнами, як Греція, Італія, Іспанія. Так, тобто тими, які виходять до узбережжя Середземного моря. Тому це субтропічний середземноморський тип клімату. Субтропічний континентальний клімат. Напевно, найскладніший, адже він містить у своїй назві аж два складних слова – субтропічний і континентальний. Якщо із першим словом ми вже познайомилися, то що означає ось ця приставка «континентальний»? Так, народ, відкладаємо все і слухаємо. Континентальний клімат – це той, який проявляється у центральних частинах континенту, як правило. Так? І його, як скажену вчительку, кидає із крайнощі в крайнощі. Тобто вона або вам 12 поставить, або двійку. У той час, народ, я думаю, погодитесь, що у центральних частинах континенту опадів небагато. Адже це центр континенту, він віддалений від океану, да? Тому і опадів тут небагато. Як бачите, температура може опускатися до 0 градусів, що в принципі прохолодно для субтропічного клімату. В той час підніматися вище 25, що досить таки спекотно. Пустелями попахує, чи не так? Однак не зовсім. Природна зона, яка відповідає цьому клімату – це напівпустелі та пустелі, інколи твердолисті чагарники. Ну і наостанок субтропічний вологий клімат, або субтропічний із рівномірним зволоженням. Як бачите, він схожий на попередній, однак відрізняється тим, що опадів тут, по-перше, більше, а по-друге, вони випадають рівномірно протягом року. Бачите, стовпчики, вони багато, вони рівномірно протягом року відповідають. Тобто, читаємо уважненько назву кліматограми. Субтропічний з рівномірним зволоженням. Ну і, на жаль, народ, він дуже рідко трапляється на ЗНО з географії, адже із рівномірним зволоженням, так, якби тут видно, що зволоження рівномірне. Давайте прощатися із субтропічним кліматичним поясом. І наостанок привожу три кліматограми. Якщо ви по пам'яті зможете назвати кожен тип клімату, я вас вітаю, ви майже кліматолог. І завдання ЗНО для вас не страшні. Можна натискати на паузу та практикуватися. Удачі!
Чотири вершники апокаліпсису. Фантастична четвірка. Чотири сезони року. Так, народ, ми дійшли до помірного кліматичного поясу. Як бачите, зеленим кольором показані помірні широти. На що звертаю вашу увагу? Що у північній півкулі, тобто ті, що зверху, да? Там північ, помірний кліматичний пояс охоплює більшу частину суходолу, адже там Євразія, Північна Америка, да? А у південній півкулі лише трішки Південної Америки, от і все. Тому у завданнях ЗНО будуть акцентувати увагу про помірний кліматичний пояс саме північної півкулі. Однак, перед тим, як розібратися з кліматограмою, потрібно на дещо звернути увагу. А саме, знову деревцята. Так, народ? Як ви думаєте, що це за штуковина показана на цьому зображенні? А ладно, не буду сильно мучити вашу уяву. Хоча ні, ще трішки. А ось це зображення. Так, народ, плюс в карму тому, хто в'їхав, що це зміна пір року. Тобто, у помірному кліматичному поясі відбувається чітка зміна пір року. Ну або, як це полюбляють формувати у завданнях ЗНО, чітка сезонність. Як і в субтропічному кліматичному поясі, тут виділяє декілька підтипів. А саме, помірно морський, помірно континентальний, різко континентальний та помірний мусонний. Я думаю, ви погодитесь, що хоч і Лондон, Київ, Париж, Ташкент та ще й острів Хоккайдо японський розташовані в одному кліматичному поясі, однак у них різний клімат. Різний народ. Серйозно. Тож давайте розбиратися. Якщо ви так, як і я, тобто максимум ваших подорожей, жмаренка козятин, да? І ви ніколи не були у Європі, тож слухайте уважно. На більшій частині Європи простежується помірний морський клімат. І чим же ж він відрізняється від нашого? Як бачите, опадів тут багато, які випадають рівномірно протягом року. Однак взимку середні температури рідко опускаються нижче 0 градусів, що і показано на кліматограмі. Ну а влітку дуже рідко піднімається вище 20. Народ, так це клімат Лондона. А в Лондоні дощить. Завжди, ледь не кожен день. А знаєте, що після дощу? Мряка, а потім туман. Ну а потім знову дощ. Ось вам помірний морський клімат. Ви хотіли б там жити? Я не дуже. А це клімат Києва. Так, народ, це помірно континентальний клімат. Ну, як бачите, зима тут може бути прохолодною, так, і мінус там 5, і 7, навіть інколи мінус 15 буває. Ну, а літо може бути спекотним, вище 25 градусів, вище навіть 30 інколи, так? Опадів нормальна кількість, так, ну, ніхто ж не жаліється, так? Однак, дана кліматограма насправді дуже рідко трапляється на зонозі графі, адже від неї так і віє. Я тебе не любити, Києве мій. Так, але насправді оці навівання допоможуть лише тому, хто шарить, що Україна в помірному кліматичному поясі, що тут виділяють 4 сезони, тобто пори року, що там взимку холодно, влітку спекотно. Думаю, це ви запам'ятали. Були колись у Сибірі? Якщо народилися в Україні, то навряд. Однак, у Сибірі клімат різко континентальний. Якщо коли-небудь читали книжечки, думаю, знаєте, що там холодно, навіть дуже. Однак, не все так просто. Ось вам кліматограма. Як бачите, дійсно, у помірно різко континентальному кліматі температура опускається до мінус 20 градусів, навіть нижче. Однак, все-таки літо там є. Адже клімат помірний. Воно не тривале, коротеньке. Однак протягом цього літа температура повітря може підніматися вище, ніж плюс 25 градусів Цельсія. Ото вам різкоконтинентальний клімат. Ось як виглядає природна зона у різкоконтинентальному кліматі. Народ, та тут навіть дерев немає. Мінус 30 взимку, плюс 30 влітку. Та хто тут виживе? Так тут реально ж ніхто не живе. Краще вже козятин жмеренка. До речі, народ, ви знаєте, у яких областях ці міста? Пишіть у коментах, буде цікаво почитати. І дійсно це входить до програми ЗНО з географії. Інколи мені здається, що туди все входить. Останній підтип клімату у помірному поясі – це помірний мусонний. Ось його кліматограма. Як бачите, вона схожа на попередню, однак кількість опадів значно більша. Адже влітку приходить літній мусон, який дме з океану і приносить дощі, зливи, інколи навіть тайфуни. Однак, він дуже рідко трапляється в заданнях ЗНО, адже він в Азії, там дуже далеко, там Камчатка, японський, кому він взагалі потрібний, да? Однак, народ, ви маєте все одно знати, як виглядає дана кліматограма.
Ну і наостанок – арктичний та антарктичний типи клімату. І жодної кліматограми. Знаєте чому? Так там холодно, народ, завжди холодно. Мінус 20, мінус 30, мінус 40 і так далі. Тому кліматограм на ЗНО з географії не трапляється. Однак ви все-таки дещо повинні знати. А саме, тримайте Арктику. Це та частина світу, яка розташована у північній півкулі. Зверху. І ось народ, тваринки, які там живуть. Так, це білі ведмеді. Ну, як живуть? Намагаються жити, поки їх глобальне потепління не доконало. Ну і ви бачите, що вони білого кольору. Як сніг довкола, як лід, ну як і сльози студентів, які вважають, що вони живуть в Антарктиді. До речі, стосовно Антарктиди. Це та частина світу, яка розташована у південній півкулі. Та, тобто ті, що внизу, в південній. Так от, в Антарктиді живуть ось ці прекрасні створіння. Так, це пінгвіни. Тобто пінгвіни і білі ведмеді от ні разу не пересікаються. Сподіваюся, ви це запам'ятали. Підписуйся на канал та натискай дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На все добре і нехай щастить на ЗНО!